друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Вночі було зафіксовано виліт У-95М з аеродрому Моздук та ще вильоти з аеродрому Оленя, але всі вони повернулися на базу через погану погоду, що зупинило масований залп по Україні, адже в небо піднімали 13 бортів. Удари були без них, дрони, втім, через негоду декілька Ду-95 були дуже серйозно пошкоджені. Останні удари по столиці супроводжувалися вибухами та пожежами через осколки дронів та ракети. Сили ППО робили все можливе. За даними телеграм-каналів, саме ці літаки повинні були нанести ураження Банковій, Верховній Раді та іншим центрам у Кремлі. Всерйоз розглядають ескалацію війни з Україною, яка може статися у вигляді ракетної атаки по Банковій, Верховній Раді та штабу ЗСУ. При цьому глава РФ Володимир Путін розуміє, що такий крок з боку Москви може обернутися ударами у відповіді з боку України, тому він оперативно встановлює комплекси «Панцер-С1» на дахах московської будівель, як зазначив російський блогер Марк Файгін у своїй бесіді з Геннадієм Гудковим. Я чув таку версію, якій я сам більше схильний вірити, це дійсно новий етап з Герасимовим новим планом наступом. Він передбачає нові удари, але вже не по критичній інфраструктурі, а по центрах прийняття рішення. Умовно кажучи, давайте 10 ракет запустимо по Банковій, по штабу ЗСУ, по Верховній Раді, зазначив він. При цьому блогер вважає, що у Путіна є розуміння того, чим обернеться така ескалація. Цілком очевидно, якщо у Банкову потрапить ракета, про що тоді взагалі розмову вести? Природно вдарять тоді по Новогір'єву, району в Східному адміністративному окрузі Москви, по Кремлю і по Генштабу на Фрунзенській набережні і на Новому Арбаті по будівлі Міноборони, по ФСБ, Луб'янці, всюди вдарять, вважає Файгін. Зазначимо, пішло промацування енергосистеми України для підготовки серйозніших ударів під час холодів, пояснює у розмові з BBC Україна військовий експерт Валерій Романенко, навіщо Росія за досить теплої погоди почала бити по енергетиці. Зранку 21 вересня росіяни запустили по Україні 43 ракети, з яких українська ППО знищила 36. Частина ракети влучила в енергетичні об'єкти на заході та у центрі країни, а «Укренерго» заявило, що після піврічної перерви Росія відновила терор проти енергетичної системи. Міноборони Росії про удари по українській енергетиці не повідомляло. Українці почали згадувати темну осінь-зиму минулого року, коли Росія намагалася влаштувати повний блекаут і знищила левову частку енергетичної системи України. Валерій Романенко дає невтішні прогнози. Росіяни, каже він, такими ударами виснажують українські запаси обладнання ще до холодів. Мовляв, хочуть виявити, як будуть реагувати енергетики, як працюють запасні варіанти для уникнення блекауту в регіонах, щоб тоді, коли будуть морози, удар був дошкільнішим. А експерти з енергетики Михайло Гончар нагадує, що потенційні стійкості української енергосистеми зараз значно нижчі, ніж це було перед великим вторгненням, адже повністю відновити знищене росіянами минулої зими неможливо. Попри це, експерти та представники військових, з якими поспілкувалася BBC Україна, запевняють, що гіршої ситуації із світлом за минулорічну не буде і прогнозують, що цього разу Україна буде діяти симетрично, вибивати російську енергетику. Нову хвилю російських атак на енергетику провокували з усіх боків, від британської до української розвідки. Експерти та політики з'ясовували, наскільки українська енергетика відновилася після терору минулої зими і з острахом чекали початку російських ударів. У повітряних силах визнали, що Росія почала атаки на об'єкти енергетики, але просять поки що не перебільшувати їхні масштаби. Припускаємо, що об'єкти енергетики будуть і надалі під прицілом, а ворог, можливо, не відмовиться від планів завдати по них ударів, припустив у розмові з BBC Україна речник повітряних сил Юрій Ігнат. Впевнено казати, що цілями атаки була саме енергетика, не зовсім коректно, пояснює Ігната. Повідомлення з областей вказують, що є влучання в об'єкти енергетики, але казати, по яких цілях летіли більшість ракет, неможливо, адже їх вчасно збили. Не треба одразу нагнітати, що вже почалося удари по енергетиці, хоча ворог може й буде атакувати, в них є запас ракет та дронів камікадзе, ми захищаємо все, що можемо, але основна проблема, що у нас немає достатньо засобів, щоб перекривати всі об'єкти, розповів Ігната. Він каже, що зараз українська система ППО набагато сильніша, ніж на початку минулої осені, і це дає привід для оптимізму. В цей сезон ми входимо з більшою кількістю західної техніки, хоча її недостатньо, є також система виявлення та РЕБ, є великий досвід роботи мобільних вогневих груп, перераховує речник повітряних сил. А ще він сподівається і на самих енергетиків, які також мають більше досвіду після минулого року і більше методів виходу з кризових ситуацій. Ігнат поділився оцінкою українського генштабу, що Росія зараз має 600 високоточних ракет, що щомісяця може виробляти
донати по 100 одиниць. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайка, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!